Майже місяць, як Шацький національний парк функціонує без директора. Але чому вона досі зараз вирішує питання по телефону? Тисне на працівників. Підписує свою мову, далі керує. І попри заборону приходить на роботу. Декілька разів не її бачу. Мова йде про Марію Христецьку, якій 10 листопада Волинська обласна прокуратура оголосила про підозру. Її звинувачують у вчиненні низки кримінальних правопорушень. 11 листопада директорку Нацпарку відсторонили від посади на 2 місяці і зобов'язали упродовж цього періоду дотримуватися нічного домашнього арешту. На думку прокурорів, посадовиця може впливати на свідків, зокрема працівників Нацпарку. Саме з ними ми намагалися поспілкуватися, однак ті гуртом зачинилися в кабінеті. В зачиненому кабінеті працівники залишалися ще довго. Тим часом у приймальні я намагалася з'ясувати, хто ж тепер виконує обов'язки директора Шацького національного парку. І хоча у відповідь почула лише тишу, інженерка з охорони праці, як представляється жінка, зобов'язалася нового керівника покликати. Звичайно, керівника на місці. Керівник? Так. На місці. Кілька хвилин очікувань. Зараз прийде. І ще кілька, але, як з'ясувалося, на місці поняття відносне. І десь там новий керівник і бігає, переконує пані. Я не маю такої компетенції вас виконати. Чи може взагалі немає виконуючих обов'язків? Я вам це сказала. Головна бухгалтерка, принаймні про це свідчить табличка на її кабінеті, каже: на сайті нашого підприємства є вся інформація. Уся інформація на сайті говорить про те, що Шацьким Нацпарком досі керує Марія Христецька. Немає жодних звісток і у розділі «Останні новини». На подвір'ї ми зустрічаємо Павла, який у Шацькому Нацпарку проходить практику. Хлопець каже, директорку звільнили. Початок його практики майже співпадає з її відстороненням. Але хто така Христецька, він знає, бо неодноразово тут її бачив. 7 листопада кілька разів бачив. Сумніви щодо того, що виконувача обов'язків тут немає, не розвіюються, доки ми не зустрічаємо на дворі Леоніда, який ним представляється. Наляканість своїх підлеглих пояснює так. Може, ви її так налякали, ви часто їздите сюди? Та й каже, останнім часом в офісі Нацпарку геть неспокійно. Приїжджали міліція, приїжджали СБУ, приїжджали всі допитували. Але переконує, на роботу працівників це аж ніяк не вплинуло, як і відсторонення директорки від посади. Її переконує Леонід Чубай. Тут не бачив, але... Ну, може, де з'являлася, я, наприклад, не бачив її, я тут не буваю цілий день, є ж. Чому працівники такі налякані, пояснює підприємець Андрій Суслов. Адже, переконує, Христецька досі контролює увесь Шацький Нацпарк і періодично приходить на роботу. Я знаю, що десь раз на день, раз на 2 дні, як коли. Відсторонення від посади, каже, аж ніяк не змінило ситуацію в Шацькому Нацпарку. Всі вказівки роздає, як і роздавала телефоном. От деколи з'являється в парк, це приїжджає опять же ІО за нею, і вже безпосередньо комусь щось десь не доходить, то вона вказівки дає. Опять же, за що я кажу, що це тратиться, опять же, державний, хто її їде, забирає. У цьому ми переконалися і самі під час проведення зйомок у селі Світязь. За дивним збігом обставин, маршрут нашого авто співпадав із маршрутом машини заступника директора Нацпарку. Автівка, яка, як повідомили у поліції, належить саме йому, курсувала позаду нашої. Коли ми приблизно на 1,5 години відлучилися, аби записати інтерв'ю з героєм іншого сюжету, ця БМВ чатувала нас неподалік локації. Опісля ж знову вирушила за нами на наступні знімання. Тож, просто кажучи, за нами стежили. Відірватися нам вдалося. Лося лише коли ми покинули Світязь і поїхали до Шацька. Втім, є й інша версія. Працівники парку злякалися і припинили вести за нами спостереження після нашого дзвінка до поліції. Поки вона вказівки не дасть, ніхто нічого не робить. Андрій Суслов – один із небагатьох, хто зголосився про схеми Христецької розповідати на камеру у розслідуванні 12-го каналу «Золота рибка Марії Христецької». І каже, вже за це поплатився. Від посадовиці, чи як йдеться на паперах, її виконувача обов'язків отримав лист із вимогою знести усі свої споруди, бо, мовляв, вони незаконні. Зауважимо, дозвіл на їх встановлення у червні 2021 року давала сама ж Марія Христецька. Її керування навіть попри відсторонення називає тиранією, якій, залишилося недовго. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, 12-й канал.